Государственный флаг принято считать отличительным знаком суверенности и независимости. Пока Украина была частью СССР, над зданиями, в которых находились органы власти в Мариуполе, висели красно-голубые флаги. Один из местных активистов Вадим Джувага занимался изучением истории появления украинской символики в Мариуполе после распада СССР. Он убежден, национальный сине-желтый флаг в городе подняли раньше, чем в областном центре Донецке. Скажем, если брать Донецкую область, то в Мариуполе трохи раньше развивался, трохи раньше, чем в других местах, и в багатьох этих, мы на початку 90-х років у нас робилося раніше, ніж в Донецьку, насамперед. З тим же прапором навіть і рух почався також у нас. Просвіта на кілька тижнів. Якщо б не зливали комуністи, то у нас би перший залодки просвіти з'явився б також раніше, ніж в інших містах, в тому числі Донецьку. Якщо коротко оцінити тут історію українського прапора, то перше, в Маріуполі, де, скажімо так, були в перших рядах, першим серед донецьких міст щодо його підняття. Перше в Маріуполі піднявся прапор під час святкування 166-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Підняли в драмтеатрі. Зараз ми хочемо, щоб там на драмтеатрі замість меморіальної дошки Петровського, який там начебто виступав, хоча драмтеатру тоді не було, повісити меморіальну дошку, що тут було піднято вперше в Донецькій області тоді, в 90-му році було піднято український прапор. Підняли його два місцевих патріота – Любомир Гудзь і Віктор Кушин. Незважаючи на те, що у нас перший секретар міської партії Юрій Хатлубий був зараз міським головою, десь років 15 до того працював в партійних органах, причому навіть в Києві, в ЦК КПРС. Він тримав ніс по вітру, і тому Маріуполь став також першим містом Донецької області, який, над яким вперше вже над міськрадою це було, підняли український прапор, це було відразу після здобуття незалежності. Стало всім ясно, що комуністична влада хитається, і ці міські керівники якраз не знали, що робити. Була розгублена влада, була розгублена міліція, була розгублена КГБ. Ну, а перенести з собою прапор до драмтеатру, там же ще нікого не перевіряли, було справою техніки. Врач Анатолий Михайлович Мороз возглавляет Мариупольскую ячейку организации «Просвита» с момента ее возрождения в 1989 году. Появление украинского флага на государственных зданиях вспоминает, как действие неторжественное. Зато с восторгом рассказывает о своих побратимах, которые вывесили три украинских флага в драматическом театре еще до утверждения постановлением Верховной Рады в 1992 году сине-желтого флага государственным символом. Ну, найбільш відчайдушний, як на мою думку, був Віктор Кушин. І це вони з Гудзьом, з Любомиром Стефановичем, оце вони вивісили ці три прапора на балконі. Так, на ці свята, значить, доповідь вів Іван Бондар. Ну, він найкраще володів українською мовою, він вчитель української мови. Я був в партері, сидів з усіма, так, а вони на балконі і вивісили ці три прапора. Ці три прапора провисіли все свято, яке було там. Ніхто не кинувся там їх здирати, ніхто там не влаштовував суматоху ніяку. Ті, хто був присутній там, там були присутні і партійний актив, і були просто люди там присутні з вулиці. Це відкритий був такий захід був. Люди, весь повний зал був. Але ніхто там не кинувся здирати ці прапори національні. В 89-му році це вже розуміли.
Після закінчення вже самого заходу, вони поспіли забрати два прапори, а один прапор хлопці з КГБ забрали. Забрали и себе залишили на память. Газеты того времени о появлении украинского флага на балконе драмтеатра не писали. Приазовский рабочий больше внимания уделял событиям в Москве и Киеве, делая перепечатку центральных изданий. Ильичовец, будучи заводским изданием, писал о жизни предприятий. А события 89-91 годов скорее показывал в негативном свете. В июле 1991 года на страницах Приазовского рабочего появляется заметка о дискуссии по поводу того, каким будет государственный герб Украины, и объявление о переносе выходных дней в связи с празднованием Дня независимости. Тогда речь шла о годовщине принятия декларации о государственном суверенитете 16 июля. В 90-му році передувала декларація про державний суверенітет. Декларація – це заява про наміри. Ми, перша річниця цієї декларації була як державне свято. І, безумовно, ми святкували це державне свято. І було скільки людей, от у мене там світлини є, це було справжнє свято, воно було по всьому Маріуполю. Мені здається, весь Маріуполь святкував тоді першу річницю. Тоді таке піднесення було. Особливо перші оці 2-3 роки після цих подій, ну, десь 91-й, 92-й ще рік таке піднесення було. Святкували, пам'ятаю, добре. Номер Приазовского рабочего 13 июля выходит со статьей на украинском языке под заголовком «Всем сердцем любить батьковщину свою». В августе 91-го издание сообщает о провозглашении акта независимости Украины, а в сентябре – о решении внеочередной сессии Горсовета установить на здании рядом с государственным также национальный флаг. Я думаю, что все ж таки оці піднімання самі біля міської ради, ну, прапор – це символ. І просто так його, як там перший раз піднімали біля міської ради, не треба так було робити. Влада тоді не сильно опиралася цьому. Влада сама розуміла, що держава зайшла в глухий кут, так як держава, як Радянський Союз. Було по-всякому. Було і вимагали особисто мене з роботи там провести. Було. Я навіть знаю, хто це робив, да, з якої там подачі. І не тільки. Це і 3, і 5, і 7 років, і 10, і 15, а вже тоді 20 – це точно. Чи займалися мною тоді спецслужби? Ну, ясно, що займалися. І я це знаю. Вони вибачилися потім переді мною. Я нічого поганого не робив в плані того, що ну, я не войовнича людина, я не думаю, що треба тільки радикальними способами вирішувати. Ну, якщо гомо сапіенс є гомо сапіенс, чоловік розумний, значить сідаємо і розмовляємо. В Маріупольському краєвєдському музеї нам розказують о кінці 80-х і перестройки. А вот история современности в данный момент недоступна для посетителей. Вы видите как раз материалы так называемого периода перестройки, начиная с 85 года. Это и переименование города, это закрытие горкомов и райкомов партии, конечно, и комсомола и так далее. Экспозиция отдела истории современной Украины и нашего города в этот период – она находится на реэкспозиции. Мы ее разобрали совсем недавно, еще вот буквально весной у нас экспозиция работала, но мы чувствовали, что она требует изменений, и немножко вот устаревшая была. И сейчас, благодаря тому, что мы получили финансирование по гранту, мы уже смогли сделать одну из частей создания интерактивной зоны. Городской совет сейчас профинансировал тоже реэкспозицию еще одной части этого зала.
она находится вот как раз в разработке и создании этой части. Надеюсь, что будут и финансовые ресурсы, и, конечно, экспозиционная база, которая позволит нам объективно отразить жизнь нашего города вот за последнее время. В преддверии государственного праздника независимости нашего государства мы подготовили небольшую передвижную выставку, которой запечатлены моменты изменения нашего города за этот период, исторический период. То есть то, что было построено, что было реконструировано, как изменился облик города. Мы постарались вот как раз и отразить на этой выставке. Сегодня украинская символика – обязательный атрибут не только государственных учреждений. Сине-желтый флаг можно встретить повсюду – на улицах, на машинах, на митингах. Он вновь стал символом перемен и борьбы. Борьбы за суверенитет и независимость, которые мы получили 24 года назад и которые вновь необходимо защищать.